Після того, як виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник та народний депутат України Юрій Шаповалов привітали зі святом учнів та вчителів шести шкіл Правобережжя, посадовці оглянули нові фільтри для очищення питної води, які були встановлені у цих навчальних закладах за кошти народного депутата Юрія Шаповалова. Віднині дітям, які там навчаються, вже не потрібно купляти мінеральну воду, аби втамувати спрагу. Установили на всіх школах Правобережжя фільтри очистки води для діток, чтобы была хорошая питьевая вода для деток, для вас, для коллектива. Вот. Поэтому пользуйтесь, пожалуйста. Нове обладнання зроблено за європейськими стандартами, тому якість очищеної води гарантована, зазначають фахівці. Система очистки воды разработана прежде всего для того, чтобы дети пили безопасную воду. Разработана схема, по которой ребенок может как выпить водичку, фонтанчик і набрати свою собственну чашечку, свою бутилку. І вчителі, і батьки задоволені, що тепер учні вживатимуть у школі тільки очищену воду, яка не принесе шкоди здоров'ю їх дітям. Ми вдячні за те, що ви турбуєтеся про здоров'я дітей, адже це приємно як для педагогічного колективу, так і для батьків, що влада не залишається в цей час осторонь. Хочу подякувати мерії міста, хочу подякувати управлінню освіти. Зрозуміло, що ви робите добротворчу справу, тому що для кожного батька, для кожної матері здоров'я дитини – це найважливіше. Як то кажуть, вода – це життя, а якісна вода – це здорове життя.